Найглибші рани не залишають слідів на тілі, вони вирізаються у твоїй душі. І сьогодні ти дізнаєшся, як зробити так, щоб вони більше не керували тобою. Інколи найглибші рани непомітні. Немає крику, немає крові. Є тиша, у якій тріщить довіра. Ти стоїш серед уламків того, що здавалося зв'язком, а виявилося тонкою ілюзією. Ти віддавав серце. Тебе сприймали як належне. І є правда, від якої не втекти. Зцілення не приходить у тому самому місці, де тебе зламали. Ти не знайдеш спокою, доки випрошуватимеш визнання у тих, хто не побачив твоєї цінності тоді, коли це було важливо. Але ця історія не про них. Це про тебе. Про внутрішній підйом без шуму. Про силу, якій не потрібні овації. Стоїки не вчили уникати болю. Вони вчили не належати йому. Зберігати себе, коли валиться все довкола. Лишатися цілим, коли світ підштовхує до зламу. Тебе зрадили, знецінили, збрехали, відкинули. І ти почав сумніватися в собі. Залишайся. Не заради них, заради себе. Це не просто урок. Це момент звільнення. Є та сама секунда після удару, коли розум волає «поверни справедливість». Ти перемотуєш у голові їхні слова, їхню тишу, їхній холод. Уявляєш сцену, де вони нарешті усвідомлюють втрату. Щиро кажучи, це пастка. Твоя сила не в відповіді. Твоя сила в отрешеності. Не в гніві, а в тиші. Не в доведенні, а у зростанні настільки високо, що до тебе більше не дотягнуться. Стоїчна формула проста. Ти не зобов'язаний вести війну. Ти зобов'язаний собі покій. Перше імпульсивне бажання – вирівняти рахунки. Але це лише обмін однієї рани на іншу. Продаж власного спокою за сумнівну гордість. Початок шляху – контроль над собою, не над ними. Епіктет нагадував – ми страждаємо не від подій, а від суджень про них. Так, зрада сталася. Факт. Але ти проживаєш її щодня, несеш у кожну розмову, дозволяєш їй отруювати думки і красти сон. На цьому етапі це вже не їхня дія. Це твій вибір. Шлях стоїка стартує там, де закінчуються звинувачення. Минулого не переписати. Вибачення не випросити. Людей не переробити. Але ти можеш обрати, що буде далі. А далі і є твоє справжнє ім'я. Що таке спокій насправді? Це не маска «в мене все добре». Не фальшива посмішка, коли пече всередині, і не вибачаю з примусу. Спокій – це внутрішня упевненість. Я більше не дозволю їхнім вчинкам керувати моїми почуттями. Твій покій охороняють не крики, а рішення. Доступ закрито. Не кожен, хто вдарив, гідний твоєї реакції. Комусь достатньо дистанції та мовчання. Це не уникання, це емоційна дисципліна. Неможливо виграти бій із тим, кому байдуже. Ти можеш говорити розумніше, голосніше, довше, але вони не почують, бо ніколи й не хотіли. Їхня випадковість була свідомим байдужим вибором. Перемога не у викритті їхніх масок. Перемога, коли вони більше не знаходять ту версію тебе, яку колись ранили. Це не боягузтво. Це ясність. Емоційний інтелект – це вибір зцілення, а не війни. Не тому, що вони того варті, а тому, що ти – так. Уяви, що маєш 100 одиниць енергії на день. Кожна думка про них – -5. Кожен внутрішній суд – -10. Кожне, а раптом вони сумують, ще -10. До обіду ти вже роздав половину тим, хто не витрачає на тебе й секунди. На цьому фундаменті сильне життя не будують. Захищай енергію, як монах береже мовчання. Твоє завдання – не лагодити тих, хто ламав тебе. Твоє завдання – відбудувати себе так, щоб вони не впізнали нову фортецю. Тиха сила, внутрішня дисципліна, безумовна самоповага. Їм цього не зрозуміти, та й не потрібно. Коли ти не відповідаєш, тебе назвуть холодним. Коли мовчиш, скажуть, що ти змінився. Коли йдеш, оголосять, що ти здався. Хай буде так. Бо їхні ярлики – це не твоє дзеркало. Твоє мовчання – це не поразка. Це вибір.
Це сила, яка говорить без слів. Ти зцілюєшся не для театру, не щоб вони зрозуміли. Ти зцілюєшся, щоб повернути собі життя. Справжня помста – це не крик у соцмережах і не публічний скандал. Це покій. Глибокий, недосяжний, як вершина гори, куди вони вже не піднімуться. Ти не палиш мости, ти будуєш зовсім інше місто, де їх немає. І є правда, яку більшість усвідомлює надто пізно. Біль – це частина життя, а страждання – це вибір. Неможливо омедитувати зраду чи переклеїти брехню позитивними фразами. Навіть найміцніші падали, але саме тому вони й ставали великими. Марк Аврелій поховав 8 своїх дітей. Епіктет усе життя жив із покаліченим тілом раба. Сенеку вигнали з Риму, а згодом змусили накласти на себе руки. І попри все це, вони залишили після себе спадщину сили. Їхнє величчя було не в болю, а в тому, що вони зробили з ним. Емоційна зрілість – це не втеча від почуттів. Це здатність дивитися болю в очі і не дозволяти йому зруйнувати тебе. Біль стукає в двері. Це нормально. Це сигнал, що щось не так. Але страждання – це не їхня вина. Це ми тримаємо біль довше, ніж потрібно. Не тому, що ми слабкі, а тому, що нас ніхто не навчив відпускати. І ось тут починається вибір. Або біль стає твоєю ідентичністю, або вона стає твоїм учителем. Розум любить зациклюватися. Чому вони так зробили? А що, якби я вчинив інакше? А раптом вони ніколи й не любили мене? Чи відчувають вони хоч краплю провини? Ці питання крутяться без кінця. І поки ти знову і знову повторюєш цей сценарій, вони живуть далі, а ти залишаєшся у пастці власних думок. Саме так і народжується страждання. Стоїк не воює з реальністю. Він приймає її і спрямовує енергію туди, де має вплив. Ти не можеш змінити те, що вони зробили, не можеш змусити їх вибачитися, не можеш переписати минуле, але ти можеш обрати, які думки живитимеш у собі. Бо кожна думка стає переконанням, а переконання формують твою особистість. Ким ти станеш? Тим, кого ранили? Чи тим, хто виріс і став непохитним? Стійкість народжується у терті. Уяви свій розум як м'яз. Люди, які завдали болю, це твої тягарі. Ріст приходить тільки через опір. Кожна зрада показує, де твої кордони були надто слабкими. Кожне розчарування відточує твою проникливість. Кожна тиша – це можливість потренуватися у духовній дисципліні і не гнатися за чужим схваленням. Це не означає, що ти заслужив біль. Це означає, що ти відмовляєшся витрачати його дарма. Справжня стійкість не народжується у втечі від труднощів. Вона народжується тоді, коли ти зустрічаєш їх віч на віч і не втрачаєш себе. Ось що формує розум переможця. Ти не руйнуєшся під хаосом, ти переналаштовуєшся. Досить запитувати чому. Почни питати, що тепер, бо є питання, яке змінює все. Не чому вони мене зранили, а що мені робити з цією болем зараз. Який урок я винесу? Якою новою версією себе я вийду з цього вогню? Стоїк не живе у чому. Він живе у що далі. І саме тому він піднімається і вже ніколи не повертається колишнім. Ти не зцілишся, намагаючись зрозуміти їх. Ти зцілишся тоді, коли почнеш розуміти себе. Що ти терпів, хоча не мав би. Які тривожні сигнали ігнорував. Що ця біль відкрила про твої емоційні межі. Ось справжня зрілість – перетворювати роздуми на переродження. Не марнуй свою рану. Біль може стати вчителем, але тільки якщо ти слухаєш. І урок простий. Життя тобі нічого не винне. Але ти винен йому свою силу. Більшість людей розтрачують свої шрами. Вони кровоточать, потім ранять інших, а тоді несуть цю отруту далі, в наступний день, у наступну людину, в наступне віддзеркалення. Не повторюй цього, дай болю закінчитися на тобі. Кожного разу, коли відчуваєш печіння, шепочи собі – це не покарання, це підготовка. Підготовка до ясного розуму, до чітких меж.
до душі, яку не спокусиш дешевими словами і випадковою увагою. Так, біль неминуча. Але страждання – це ланцюг, який ти можеш розірвати. І коли ти це робиш, розумієш, ти ніколи не був жертвою. Ти був алхіміком, тим, хто перетворює біль у підйом. Біль реальна, але сенс завжди справа твого вибору. Вони пішли, зрадили, викинули тебе, ніби ти нічого не вартий. Але саме зараз настає момент, який або визначить тебе, або зламає. Момент, коли ти вирішуєш, що означатиме ця біль. Бо сама по собі біль ще не кінець. Найбільше страждання народжується не з їхніх вчинків, а з історії, яку ти продовжуєш розповідати собі. Я був недостатньо хорошим, напевно, я сам винен. У мене завжди так. Ось де починається пастка. Свобода не в тому, щоб змінити минуле. Свобода у тому, яке значення ти даси цим подіям. Між стимулом і реакцією є простір. І саме там твоя сила, твоє рішення, твій ріст. Віктор Франкл, який пережив жахи концтабору, сказав, між стимулом і реакцією є простір. У цьому просторі наша сила вибрати відповідь. А у відповіді наш розвиток і наша свобода. Тебе зрадили – це стимул. Але зараз усе вирішує твоя відповідь. Вона визначить, ти зламаєшся чи перетворишся. Самовладання – це здатність зупинитися в цьому просторі, не дати своєму его написати історію жертви, не дозволити болю стати твоїм іменем. Вони не керують твоїм сенсом, ти керуєш. І тобі не потрібне закриття, тобі потрібна ясність. Правда в тому, що більшість людей уникають закриття. Бо справжнє закриття – це не їхнє вибачення, це внутрішнє рішення. Якщо ти все ще чекаєш, щоб вони пояснили, чому зробили боляче, це означає, що вони досі живуть у твоїй голові. А тобі потрібні не їхні слова, тобі потрібна твоя ясність. Яку бреш у твоїх межах ця рана оголила? Яку тріщину у твоєму самоповазі вона відкрила? Коли ти перестаєш гнатися за чому і починаєш шукати для чого, тоді ти повертаєш собі силу. Ти перестаєш бути пораненим, ти стаєш спостерігачем не за ними, а за власним зростанням. Сенс не приходить сам. Сенс створюється. Стоїки не вірили у наперед визначене значення. Вони знали, сенс кується у вогні думок і дисципліни. Зрада не означає, що ти недостойний. Вона може означати, що ти на порозі найбільшої трансформації. Відкидання не доводить, що ти легкозамінний. Можливо, це знак. Ти переріс ті рамки, в яких їм було зручно тебе тримати. Можливо, твої стандарти виросли. Можливо, твоя душа більше не може дихати в тому тісному просторі. Ось у чому сила духовної дисципліни. Давати болю сенс, який піднімає, а не обмежує. Перепиши свою історію. Це вправи стоїчного щоденника. Перше. Запиши свій біль так, як він був. Без фільтрів, максимально чесно. Друге. Запиши, яку історію ти собі розповів через цю біль. Третє. Перепиши цю історію мовою зростання, сили і ясності. Приклади. Вони пішли тоді, коли я найбільше їх потребував. Напевно, я був недостатньо хорошим. Нова історія. Їхній відхід був перенаправленням. Я не мав покладати життя на тих, хто не здатен бути поруч навіть для себе. Вони публічно мене принизили. Я слабкий і виставлений на посміховище. Нова історія. Їхня жорстокість показала їхню справжню сутність і навчила мене, скільки сили потрібно, щоб залишатися спокійним під тиском. Вони зрадили мене. Я більше нікому не довірю. Нова історія. Їхня зрада показала, що мої кордони потребують міцності. Вона стала уроком, а не тавром. Кожного разу, коли ти переписуєш значення, ти повертаєш собі шматок внутрішньої сили. Ти – автор. Найнебезпечніше, що можна зробити – дозволити тим, хто не цінує тебе, стати редакторами твоєї самооцінки. Не віддавай ручку свого життя людям, які вміють писати лише розчарування. Пиши так, щоб відображати свою силу, а не свої шрами. Бо історія, яку ти розповідаєш собі після болю,
важливіша за ту, яка її спричинила. Саме це робить тебе непереможним. Не те, що тебе не ранили, а те, що ти піднявся, дав болю сенс. І перетворив його на свободу, а не на кайдани. Будьмо чесними. Коли тебе ранять, перше, що кричить твоє его, вони не можуть піти безкарно. Хай відчують те саме, хай постраждають. Це розум шукає рівноваги, але через неправильні двері. Помста не повертає спокою, вона лише підживлює біль. І найнебезпечніше – залишає тебе прив'язаним до тих, кого ти вже переріс. Межі – ось форма стоїчної справедливості. Тобі потрібне лише одне – встановити таку психологічну межу, через яку їм більше не дістатися до твого світу. У стоїчній філософії справедливість – це не зовнішня розплата. Це внутрішній порядок. Коли хтось чинить зло, найвища реакція – не помста, а самовладання. Це сказати «я бачу, хто ти», але більше не дозволю цьому визначати, хто я. Ось що таке емоційний інтелект. Це не вибух. І не саморуйнування. Це вибір не брати участь у хаосі. Бо перемога – це не битися з полум'ям. Перемога – це коли ти більше не реагуєш на його жар. Межі – це не стіни. Це ворота. Багато хто плутає межі з емоційним закриттям. Думають, треба відрізати всіх, стати холодним, підозрілим. Але справжні межі, стоїчні межі, народжуються не зі страху, а з ясності. Стіна відштовхує всіх. Ворота визначають, хто увійде, коли і на яких умовах. Межа – це усвідомлений фільтр для всього, що ти впускаєш у свій внутрішній світ. Ти нікому не винен доступу до себе, ти нікому не винен пояснень, ніхто не має права ранити тебе двічі. Душа фарбується кольором твоїх думок, писав Марк Аврелій. А найшвидший спосіб затемнити душу – це дозволити стосункам без меж знову й знову бруднити її зневагою. Як встановлювати межі без відчуття провини? Ось тут спотикаються найдобріші. Їм важко сказати «ні». Вони відчувають себе егоїстами, коли віддаляються. Їм соромно, коли вони обирають себе. Запам'ятай, захищати свій внутрішній світ – це не егоїзм. Це святе. Якщо хтось змушує тебе відчувати, що твоє право на спокій – це занадто багато, значить, він розраховував, що ти ніколи не знайдеш у собі сили цей спокій захистити. Ти не зобов'язаний пояснювати свою межу. Твоє внутрішнє напруження – вже причина. Твоя цінність – вже достатня підстава. Почни з малого. Не пояснюй усе, не відповідай відразу. Не тримай двері відчиненими для тих, хто приносить лише бурі. Кожного разу, коли ти поважаєш свою межу, ти зміцнюєш духовну дисципліну. Ти тренуєш розум, ти кажеш собі «я гідний спокою, я гідний ясності, я гідний поваги». Подивися, як вони реагують, бо межа розкаже тобі про людину більше, ніж будь-які слова. Скажи прямо «це мені не підходить, я більше не потерплю цього». Ця розмова закінчена, я більше не беру участі в цій динаміці. І якщо вони зляться, якщо починають захищатися, якщо грають у провину чи йдуть у тишу, знай, вони ніколи не були прив'язані до тебе. Вони були прив'язані до того, що могли з тебе взяти. Нехай це проникне глибше. Дехто не любить тебе, вони люблять твою версію без меж. А коли ти ростеш, вони втрачають контроль. Нехай втрачають. Бо їхня реакція – не твоя відповідальність. Твій спокій – це тиха межа. Іноді найсильніша межа – це просто більше не бути емоційно доступним для їхнього хаосу. Ти не сперечаєшся, ти не виправдовуєшся, ти просто перестаєш брати участь. Це і є визволення. Коли ти перестаєш клювати на їхню наживку, вони більше не можуть ловити твою біль. І поступово твоя душа знову починає дихати. Ти відчуваєш тихе гідність, те, що народжується, коли ти обираєш самовладання, а не саморуйнування. Саме цьому вчили стоїки. «Ніхто не є вільним, поки не стане господарем самого себе», – говорив Епіктет. Нехай межа стане твоїм визволенням. Не тому, що вони змінилися, а тому,
що ти змінив правила доступу. Коли ти ставиш межі замість помсти, ти повертаєш собі свій час, свій розум, свою енергію і, найголовніше, свою силу. Не щоб зруйнувати їх, а щоб відновити себе. Є така сила, яка не кричить. Вона не мстить. Вона не грюкає дверима. Вона просто йде тихо, спокійно, остаточно. Це не слабкість. Це внутрішній мир. А в світі, де все побудовано на шумі, драмі й валідації, немає нічого сильнішого, ніж бути незворушним. Абсолютна сила – це покій. Стоїки щодня тренували свій розум, щоб бути готовими до болю, принижень, втрат. І коли удар приходив, вони не дивувалися. Вони були готові. Ти не слабкий, якщо відчуваєш гнів. Ти людина. Але справжня сила в тому, щоб не належати своєму гніву. Пропусти його крізь себе. Дай йому навчити тебе. І відпусти. Ось найчистіша форма духовної дисципліни – обирати не тригероване «я», а вище «я». Охороняй свою енергію, як святиню. Бо вона справді святиня. Не кожен заслуговує доступу до твого спокою. Не кожне повідомлення заслуговує відповіді. Не кожна битва – твоя. Блок 12. Психологічні межі – це ворота твоєї внутрішньої обителі. Стався до своєї уваги як до найдорожчого ресурсу. Бо саме так воно і є. Дозволив би ти комусь увійти у твій дім і зруйнувати його? Ні. То чому дозволяєш їм робити це з твоїм розумом? Проблема не в тому, що життя коротке. Проблема в тому, що ми розтрачуємо його. Сенека. Розтрата спокою на тих, хто навіть не цінує твого слова – це духовне банкрутство. Але одного дня ти усвідомлюєш – покій – це найвища валюта. І ти перестаєш витрачати його на все підряд. Ти стаєш свідомим, цілеспрямованим, стоїком. Твоя незворушність – ось що руйнує їх. Коли вони ранили тебе і чекали, що ти зламаєшся, твій покій лякає їх. Коли вони чекали помсти, твоя тиша збиває з пантелику. Коли вони хотіли драми, твоє байдуже мовчання стає для них загрозою. Вони хотіли бою, а твій покій виявився силою. Хочеш зруйнувати їхні очікування? Не сперечайся, не біжи за ними, не виправдовуйся. Перемагай мовчки. Перемагай виростаючи. Перемагай, стаючи настільки стійким, що до тебе більше не дотягнутися. Ти не доводиш свою цінність через війну. Ти доводиш її через покій. Покій, який ти заслужив. Покій, який ти охороняєш будь-якою ціною. Є одна небезпечна брехня, у яку нас змусили повірити. Якщо ти по-справжньому пробачив, ти маєш прийняти людину назад. Неправда. Прощення – це відпускання, а не воз'єднання. Це про твою свободу, а не про їхнє спокутування. Ти прощаєш не для того, щоб їм стало легше. Ти прощаєш для себе, щоб не тягти цей тягар далі. Це не слабкість, це емоційний інтелект. У стоїцизмі немає нічого сильнішого, ніж перерізати ланцюг, що тримає твою душу до чужої отрути, і піти назавжди. Прощення для сильних. Слабкі тримаються за образи, бо занадто крихкі, щоб подивитися в обличчя болю. Вони ховаються за гнівом, бо визнавати рану складніше. Але стоїк дивиться болю прямо у вічі і каже: «Так, це сталося, я це приймаю, але не дозволю цьому визначати мене». Прощення – це не зняття з них відповідальності. Це звільнення себе від їхньої драми, бо коли ти тримаєшся за гнів, ти тягаєш їхню тінь у кожну кімнату, у кожну думку, у кожну зустріч. Вони вже зробили боляче один раз. Не давай їм влади робити це знову, навіть здалеку. Той, хто викликає в тобі гнів, перемагає тебе. Подумай про це. Стоїки ніколи не вчили бути емоційними килимками. Вони вчили йти шляхом мудрості та дисципліни. Прощення без меж – це наївність. Межі без прощення – це багаж. Потрібне і те, і інше. Ти прощаєш заради внутрішнього миру. Ти ставиш межі заради самоповаги. Відновлення довіри – це не те саме, що відновлення зв'язку. Дехто думає, достатньо сказати «вибач», і двері знову відчинені.
Вони з'являються після одного «пробач», очікуючи, що все стане, як було. Вони хочуть твого присутності, але без того, щоб знову заслужити довіру. Але пам'ятай, ти не зобов'язаний тримати людей у своєму житті лише тому, що простив їх. Довіра не автоматична, вона заслуговується. І якщо хтось її зруйнував, це не твій обов'язок пришвидшувати їхній шлях зцілення. Ти не зобов'язаний впускати ту саму біль вдруге. Це було б зрадою самого себе. Неважливо, наскільки сильно тебе ранили. Якщо ти простив і більше не допускаєш болю назад, ти не просто зцілився. Ти еволюціонував. Є різниця між тим, щоб піти у спокої, і тим, щоби вибігти в гніві. Між тим, щоб відпустити, і тим, щоби викинути себе разом з образою. Коли тебе використали, зрадили, принизили, тобі не потрібно руйнувати когось, щоб перемогти. Достатньо одного – піти з гідністю, спокійно, з повною владою над своєю енергією. Що таке відстороненість? І чим вона не є? Відстороненість – це не байдужість. Це не гра у «мені все одно». Це не замороження почуттів і не втеча від болю. Відстороненість – це духовна дисципліна. Це здатність зробити крок назад і не втратити гідність. Це піти від хаосу, не озлобившись. Це припинити приходити туди, де тебе ніколи не чекали. І не відчувати провини за це. Той, хто викликає у тобі гнів, володіє тобою. Але ще більше володіє той, від кого ти не можеш емоційно відсторонитися. Мета не в тому, щоб навчити їх уроку. Мета – навчити себе самоповазі. Відпустити того, хто ранив – це не жорстокість, це ясність. Гідна відстороненість, тиха, точна, остаточна. Нарцис хоче драми. Маніпулятор жадає сцени. Токсична людина потребує твоєї реакції, щоб відчувати власну важливість. Але коли ти йдеш із гідністю, ти позбавляєш їх усього, чого вони прагнули. Жодної боротьби, жодних вибухів, жодного задоволення їхнього его. Ти не кричиш, не благаєш, не пишеш натяків у соцмережах. Ти просто йдеш, тихо, повністю, без пояснень. І ця тиша звучить гучніше, ніж 1000 слів. Це відстань лікує. Це стриманість. І є сила. Ти не дієш із емоцій. Ти рухаєшся з усвідомлення. Найсильніші межі часто невидимі. Тобі не обов'язково блокувати, щоб відпустити. Не обов'язково голосно заявляти, що все закінчено. Справжні психологічні межі – внутрішні. Вони звучать так: «Я більше нічого їм не винен, я не маю їм закриття, вони не отримають доступу до цієї версії мене, я бачу їх ясно. І цього достатньо». Ти більше не намагаєшся щось довести, не пояснюєш те, що вони все одно не хочуть зрозуміти. Ти відсторонився не тому, що ненавидиш їх, а тому, що нарешті полюбив себе достатньо, щоб не залишатися. Ось що таке емоційний інтелект. Ось що таке зрілість. Ось що таке самоповага в дії. Відпусти і не чекай, що вони це помітять. Відстороненість втрачає силу, якщо ти хочеш, щоб вони сумували, шкодували, поверталися. Якщо ти йдеш заради їхньої реакції, ти досі прив'язаний. Ти все ще граєш роль. Але коли ти йдеш із гідністю, ти більше не потребуєш їхньої уваги, бо робиш це для себе. І саме тоді цикл розривається не тому, що ти змусив їх замовкнути, а тому, що знайшов свій покій, і в ньому для них більше немає місця. Вони більше не можуть дістатися до тебе, не можуть торкнутися тієї версії тебе, яку колись зранили. Це й є стоїчне відсторонення, не реакція, а переродження. Відстороненість – це кінець їхньої влади над тобою. А що, якщо найсильніше, що ти можеш зробити, це зцілитися в тиші, без оновлень, без оголошень, без бажання показати, що вони втратили, тільки ріст. Бо в ту мить, коли ти перестаєш доводити, а просто стаєш доказом, ти підіймаєшся. Помста гучна, еволюція тиха. Більшість людей хочуть відплати. Хочуть, щоб кривдник страждав, щоб усвідомив, щоб розкаявся.
Але це все ще прив'язаність. Це все ще очікування визнання від того, хто вже раз не визнав тебе. Це пастка. Справжнє зцілення починається тоді, коли ти розумієш, тобі не потрібно, щоб вони шкодували. Тобі потрібно просто перерости це. Бо найкраща помста – це відсутність помсти. Це коли ти відновлюєш себе настільки глибоко, що вони більше не існують у твоїй історії. Ні як ворог, ні як спогад, ні навіть як урок. Просто зникли, як глава, яку ти переріс. Розвивайся. Фокусуйся на собі. Ти ніколи не станеш непереможним, якщо будеш озиратися назад. Ти не переможеш майбутнє, якщо будеш одержимий минулим. Ти перемагаєш тоді, коли концентруєшся, коли спрямовуєш біль у прогрес, коли будуєш себе для себе. Стоїки не шукали помсти, вони прагнули переваги. Бо перевагу неможливо оскаржити. Тобі не потрібно влаштовувати сцену. Тобі потрібно зробити крок від пораненого до мудрого, від зламаного до сміливого, від жертви до переможця. Хай вони сумніваються, хай обговорюють, хай забувають. Лише не дозволяй собі зупинитися. Ось мислення того, хто зрозумів. Мені не потрібно перемагати їх. Мені потрібно стати тим, до кого вони більше ніколи не зможуть дотягнутися. Це психологічна трансформація. Піднімися так високо, щоб навіть ти сам не впізнав ту версію себе, яку вони колись намагалися зламати. Нехай говорить за тебе твоя праця, нехай випромінюється від тебе твій мир. Нехай твоє нове життя без них стане остаточною відповіддю. Ти – доказ власного зцілення, без гіркоти, без звинувачень, тільки ясність, непохитне, невпинне зростання. Вони можуть ніколи не вибачитися, можуть ніколи не визнати, що зробили, можуть жити так, ніби нічого не сталося. Але правда така. Стоїки знали задовго до психологів, тобі не потрібне їхнє визнання, щоб зцілитися. Тобі не потрібне їхнє схвалення, щоби повернути собі цінність. Ти перемагаєш у ту мить, коли їхня думка втрачає значення. Чекати вибачень – це все одно, що стояти під дощем з ключем від дверей, які давно замкнені зсередини. Ти не зцілюєшся, ти надієшся. А надія у неправильному напрямку – це теж форма рабства. Ти продовжуєш бути прив'язаним до тих, хто не дав тобі ні вірності, ні співчуття, ні відповідальності. Стоїчний вибір простий – відпусти. Не тому, що це неважливо, а тому, що ти важливіший. Ти важливіший за їхнє каяття, важливіший за їхні маніпуляції, важливіший за їхню здатність чи нездатність сказати правду. Коли ти обираєш жити своєю правдою, незалежно від їхньої, саме тоді починається справжня свобода. Перестань доводити, почни ставати. Стань настільки зосередженим на зростанні, зціленні й спокої, що вони розчиняться в неактуальності. Стань настільки відданим своєму розвитку, що навіть ти сам не впізнаєш того, ким був колись. Стань тим, до кого вони вже ніколи не зможуть дотягнутися, навіть у своїх думках. Ти тут не для того, щоб справити враження на тих, хто тебе зруйнував. Ти тут для того, щоб стати настільки сильним, що навіть ти сам не впізнаєш ту версію себе, яку вони намагалися зламати. Нехай говорить за тебе твоя робота. Нехай від тебе йде твій покій. Нехай твоє життя, у якому їх більше немає, стане твоїм остаточним відповіддю. Ти – доказ свого зцілення, без гіркоти, без звинувачень, тільки ясність, тільки стійке, невпинне зростання. Вони чекали твого краху, але твій покій налякав їх. Вони чекали помсти, але твоя тиша збила їх із пантелику. Вони хотіли драми, але твоя байдужість стало їхнім найбільшим розчаруванням. Вони чекали битви, але твій спокій виявився твоєю зброєю. Ось що означає бути стоїком. Не тому, що ти придушуєш свої почуття, а тому, що ти керуєш ними. Ти не доводиш свою цінність через війну, ти доводиш її через покій. Твій покій – це твій хід короля. Хай говорять, хай сумніваються, хай гадають. Твоя тиша скаже більше, ніж будь-який гнів. Бо тиша – це не слабкість. Це стратегія. Покій – це не капітуляція. Це наступний рівень.
Це доказ того, що ти вибрав себе. Не з гордості, а з мудрості. Коли ти по-справжньому розумієш свою цінність, ти не благаєш про завершення. Ти сам стаєш завершенням. Коли ти втілюєш самоповагу, ти не женишся за покоєм. Ти несеш його в собі, і саме тоді вони усвідомлюють. Втратили доступ до чогось священного. Останнє слово – це відсутність слів. Ти більше не реагуєш, не граєш на публіку заради схвалення, не ведеш невидимих битв. Твоя душа спокійна, твої межі тверді, твоя мета кристально ясна. І ось воно, останнє слово. Не гучне, не написане, не озвучене, а внутрішнє полум'я, яке не видно, але відчуває кожен, хто наближається. Тобі більше не потрібні їхні оплески. Ти не чекаєш, щоб вони змінилися. Ти навіть не сподіваєшся, що вони згадають. Бо та версія тебе, яка все це терпіла, вже не існує. А та, що стоїть тут зараз, незворушна, недосяжна, непохитна. Пусти їх. І нехай твій мир стане відлунням, від якого їм не втекти. Це не просто зцілення, це трансформація, це стоїцизм. Це ти, той, хто повернув собі силу, не піднімаючи меча. Якщо цей шлях відгукнувся у твоїй душі, не тримай це тільки для себе. Підтримай канал. Підпишись, постав лайк і поділися цим відео. Твоя підтримка допомагає поширювати стоїчну мудрість і створювати ще більше глибокого контенту.